Майже 15% переселенців у Запорізькій області втратили право на щомісячні виплати. Зокрема, ті, хто проживає на тимчасово окупованих територіях, розповіла Суспільному радниця голови Запорізької обласної державної адміністрації Наталія Будяк. Це особи, статус яких не відповідає майновим критеріям, тобто це особи, які мають житло на території не окупованій, це особи, які здійснили покупки на суму більше ніж 100 тисяч гривень, це особи, які мають депозити на суму більше ніж 100 тисяч гривень. Натомість майже 26 тисячам внутрішньопереміщеним родинам виплати автоматично подовжені з 1 квітня. Ще 10 тисяч можуть подати заявки на виплати в травні. Це пенсіонери, у яких станом на 1 січня розмір пенсії не перевищує 9444 гривні. Це особи з інвалідністю першої чи другої групи, діти з інвалідністю до 18 років, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, особи з їх числа віком до 23 років. У квітні 2024 року виплачено вже допомогу на проживання 43,5 тисячі сімей на загальну суму 183 мільйона гривень. Карина Галунова, Єлизавета Баздирєва, Владислав Кайщук, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.